Триває нова хвиля коронавірусу у Дніпрі. Знову посилять карантин. Він триватиме з 25 березня по 12 квітня. Зараз на Дніпропетровщині встановлений помаранчевий рівень епідеміологічної небезпеки, а невдовзі він може наблизитись і до червоної зони. А це значить, знову можуть закрити школи, магазини, кінотеатри і спортзали. А чи готові мешканці Дніпра до нового локдауну, дізнаємось прямо зараз. Краще вдома посидіти дві неділі, чим працювати на больницю. Тобто ви позитивно достали? Я позитивно. Ну, заболівання то увеличуються. У мене вокруг умирають мої друзі. Як інакше? Всі ходять без масок. В транспорті всі сидять без масок. Особливо молодіж. Молодіж боліє безсимптомно, відповідно заражає таких, як я. Можна запитати одне питання? Ні, я спішу. Я вважаю, що немає такої потреби в посиленні цього карантину, тому що вважаю, що це дуже надумана ситуація. Тому що якщо дивитися по нашому транспорту, де люди у нас з вікон випадають, то там не стосується карантину. А якщо стосується закладів відпочинку, магазинів та школи, чомусь тут у нас карантин працює. Якось не дуже зрозуміло з цього приводу, тому вважаю, що це надумано. Я повністю згодна з мнінням нашого мера. Наскільки це потрібно? Ну, їм, мабуть, видніє, я не займаюся статистикою заболівших. Якщо потрібно, то потрібно дотримуватись правил. Дотримують, підтримують карантин. А смысл с этого карантина? Какой карантин? Что они усилят? Они опять же сделают пропуска, они опять позакрывают магазины. Нет, ну все как было, так и будет. И чем он, этот усиленный карантин, поможет нам? Конечно, нет. Нет, не нужен. С одной стороны, вроде бы заболеваемость действительно есть. И действительно в целях безопасности, возможно, этот карантин и нужен, но может быть засоби потрібні трошечки інші, ніж були раніше. Якби всі придержувалися маски носили, то карантину всім не потрібно було. Мабуть, що так, якщо вводять, я не знаю. Хай поселяють, бо люди боліють, і я сталкувалась з хворобою і знаю, що це таке. Я бачила, як людям погано і як хворіють. Тому я рахую, це варто того. Мы ко всему готовы. Не, ну а что? Ну, блин, с этим же никак не поспоришь, придется, да.